12:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. Двоє людей загинули, 10 постраждали. Масштабна ДТП сталася вранці неподалік Дунаївців Хмельницької області. За 3 кілометри від райцентру зіткнулися легковик і пасажирський мікроавтобус. Водій та пасажири легкової машини загинули на місці. В мікроавтобусі всі живі, але травмовані, людей госпіталізували. Поліція з'ясовує обставини ДТП. Одна із версій погана – видимість. Пожежа у військовій частині на Львівщині. Загинув офіцер. Ще один боєць дістав серйозні опіки. Він госпіталізований. Займання сталося о 5:00 ранку на території військового містечка у селі Старичі. За попередньою інформацією, вогонь спалахнув не в казармах. Зайнялася адміністративна будівля. Людей там не було, крім офіцерів, що несли службу. Причини та обставини події з'ясовують військові разом із поліцією. По прибуттю перший підрозділ передав інформацію, що будівля повністю охоплена вогнем. До гасіння пожежі було залучено 6 пожежно-рятувальних підрозділів та близько 35 рятувальників. На місці події було виявлено травмовану особу одну і також одна особа загинула. У Харківському шпиталі помер командир 128-ї гірсько-штурмової бригади полковник Євген Коростельов. Минулої середи під час обходу позиції офіцер підірвався на вибухівці під Волновахою. Дістав серйозні ушкодження ніг. Майже тиждень лікарі боролися за життя військового. Помер Євген сьогодні о 4:00 ранку. Полковник Коростельов на передовій був від самого початку війни. Спочатку керував артилерією у 25-й бригаді. В вересні цього року очолив 128-му. Боєць жив у Мукачевому. Там у нього залишилися двоє дітей та дружина. Євгену Коростельову було 38 років. У місті сьогодні оголошено жалобу. На передовій поранені в штабі операції Об'єднаних сил повідомляють про одного бійця, який зазнав травм в результаті ворожих атак. Та є інформація про ще одного пораненого – це десантник. І сталося все поблизу станиці Луганської у селі Сизе. Це перша ділянка розведення сил та засобів. Бомбу на позиції скинув безпілотник. Журналіст Юрій Бутусов, який повідомив про обстріл, припускає, що прилетів пристрій із Росії, адже кордон всього лише за 2 кілометри. Загалом минулої доби бойовики відкривали вогонь 14 разів, зокрема із заборонених мінськими угодами мінометів та гранатометів різних систем. Під вогонь потрапили українські позиції поблизу Лебединського, Березового, Луганського і Травневого. Чергове газове протистояння України з Росією стало головною темою, яку обговорювали напередодні у студії програми «Свобода слова». «Газпром» надіслав «Нафтогазові» нову пропозицію про переукладання контракту на транзит блакитного палива та знижку на газ. Але є умова. Україна має відмовитися від претензій у міжнародних судах. Чи розглядають у «Нафтогазі» можливість такого компромісу? Дивіться далі. Українцям не слід боятися холодних батарей цієї зими, навіть у випадку, якщо Росія зупинить транзит газу через наші території. А це може статися уже з 1 січня 2020 року, бо спливає термін дії відповідного контракту. В українських підземних газосховищах нині рекордні запаси блакитного палива. Про це в ефірі «Свободи слова» заявив міністр енергетики та навколишнього середовища Олексій Оржель. На сьогодні у нас рекордні запаси як газу, підземних газосховищах, так і, відповідно, вже вугілля на складах. Це означає, що головне, що Україна цієї зими навіть без транзиту не замерзне. Наша газотранспортна система в прекрасному стані. І ця газотранспортна система разом з газовими сховищами, як одна система, приносить нам щорічно 3 мільярда доларів доходу. Саме продовження дії контракту на транзит та знижку на блакитне паливо росіяни пропонують українській стороні в обмін на відмову від претензій у міжнародних судах. Але у «Нафтогазі» певні такі поступки будуть окуповуватися нам майже 30 років. Тоді як виграні в арбітражі гроші, а це майже 3 мільярди доларів, «Газпром» повинен буде віддати уже зараз. Та керівники українського газового монополіста переконують, роблять усе можливе, аби транзит не зупинявся. Для того, щоб упередити такий сценарій, ми маємо консолідовану позицію з Європейською комісією. Ми почали новий арбітраж для того, щоб додати такий економічний стимул для «Газпрому» домовлятися раціонально і конструктивно. Також Юрій Вітренко заявив, питання газових контрактів між «Нафтогазом» та «Газпромом» не буде винесене на обговорення Нормандської четвірки. Так само, як і напрацювання щодо особливого статусу Донбасу та амністії. Усе це обговорюватимуть уже після 9 грудня. Президент, повернувшись з нормандської зустрічі,
речі разом з парламентом і головне разом з суспільством будуть створювати той законопроект. Тим часом глядачам було запропоновано відповісти на питання, чи варто допустити західних інвесторів до української газотранспортної системи. 67% за таке рішення і 33% відповідно проти, що чи не один в один повторює позицію онлайн-аудиторії. Костянтин Мельников, «Факти ICTV». Інформація про масове замінування в Харкові виявилася неправдивою. Правоохоронці завершили огляд майже 300 об'єктів – житлових будинків, лікарень, садочків, торговельних центрів, готелів. Вибухівки не знайшли. Під час перевірки евакуювали понад 800 людей. Повідомлення про мінування надійшло правоохоронцям на електронну пошту напередодні. Поліція відкрила кримінальне провадження. Якщо псевдомінера знайдуть, йому загрожує до 6 років тюрми. Неправдиві відомості про замінування місцеві правоохоронці отримують 1-2 рази на тиждень. На Херсонщині готують до вивезення за кордон 110 тонн непридатних пестицидів. Хімія багато років отруювала землю і воду, хворіли діти. На утилізацію отрути область 5 років збирала гроші, чекала дозволу уряду. Раніше все це робилося державним коштом. Нині пестициди направляють до Франції. Тим часом в регіоні залишаються ще кілька місць, де пестициди зберігають просто неба. Загалом майже 2000 тонн. І коли їх утилізують – невідомо. На Херсонщині готують до вивезення за кордон 110 тонн отрутохімікатів. На станції Строкова фахівці у захисних костюмах розкривають бетонні цистерни і перепаковують їхні вміст у спеціальні пластикові мішки. Селяни, що жили неподалік сховища, радіють. За останні 10 років підвищилась дуже онкологічна захворюваність, а також захворюваність дітей на різні види алергій та астматичних захворювань. Біля розтрощеного колишнього сховища тхне дустом. Із 50 великих ємностей 4 давно протікають, хоча вони розраховані на 200 років зберігання. У кожній з цих залізобетонних діжок 3 тонни отрути. Їх привезли сюди 20 років тому. Документи не збереглися, то що там усередині, ніхто не знає. Французький фахівець робить миттєвий тест вмісту ємності. Тут змішані різні види пестицидів. Переважає заборонений інсектицид «Дуст». Усе відправлять до Франції на спалення. Буде все відправлено до Одеси в порт. І з порту морським транспортом буде доправлено до порцеле Сюрсан. Ну і там уже відповідно до заводу, де і відбудеться фактична утилізація. До 2013 року пестициди вивозили за кордон державним коштом. Нині Херсонщина витрачає 6 мільйонів гривень з обласного фонду охорони навколишнього середовища. Гроші накопичували 5 років. Законодавство не дозволяло утилізувати за кордоном дані пестициди. Завдяки тому, що пройшли зміни до постанови Кабінету міністрів і відкрити транскордон, тобто зараз вже з території України може вивозити. У фонді грошей мало, тож звідси вивезуть не всю отруту. 100 тонн залишаються закопаними просто у землю. І це непокоїть жителів навколишніх сіл. Тут була вирита траншея, куди просто в землю засипаний дуст, і зверху накритий плівкою засипаний пагорб землі. Все. Недалеко до поверхні приходять поверхневі води. Так що загрозу становить дуже велику саме цей бурт. На Херсонщині залишається просто небо майже 2000 тонн отрутохімікатів. Це четверта частина непридатних пестицидів, що донині зберігаються в країні. Допомогти їх утилізувати місцева влада просить Київ. Олена Горячева, Даніл Сліж, «Факти ICTV». У селищі Чкалівське на Харківщині врешті гарячі батареї. Опалення тут чекали майже 1000 людей. У населеному пункті навіть оголосили надзвичайний стан. Критична ситуація склалася через борги комунального підприємства, яке працювало тут до 2017 року. Нині воно у стані ліквідації. «Нафтогаз» через борги підприємства не хотів давати паливо. Домовитися вдалося лише після того, як новостворене комунальне підприємство взяло на себе борги попередників. Не страшна зима. Тепер школі Нововолинська. Місто зірвало справжній джекпот. Виграли понад 1 мільйон євро в одному європейському проєкті. Нині за ці гроші утеплюють місцеву школу. Тут сучасні системи вентиляції, опалення. Ще завершують зовнішнє утеплення стін і доладнають дах, розповідає Катерина Курбанова. Довкола школи кипить робота. Завершують зовнішнє утеплення стін.
вже нині приміщення школи не впізнати. Викинули старі батареї, трухляві дерев'яні вікна і навіть замінили лампи в класах та коридорах. Освітлення, як ви розумієте, крім того, що було неефективне, воно було затратне. Лампи завжди давали побічні звуки, гуділи, шуміли. Та найбільша проблема була з теплом. Школа велика на 600 учнів. Та як лише ні, не гріли, було холодно. Температура в класах часом не піднімалася вище 11 градусів, при тому, що грошей за опалення йшло до 1 мільйона гривень за сезон. Ми мусили одягатися, мусили діток додатково одягати, взувати тепліше взуття, тому що було справді холодно. І вже рік, як у школі впроваджують енергоощадні заходи. Завдяки перемозі в європейському проєкті на понад 1 мільйон євро. Школа тепер не лише гарна зовні, а й комфортна зсередина, нашпигована сучасними системами вентиляції, опалення, освітлення. Вона наче термос, берегтиме тепло і вдвічі економитиме гроші. Тут відкопували метр землю, шириною десь приблизно метр, фундамент повністю очищали його. І стіни фундаменту утеплялися якраз мінеральною ватою. А ось такої системи вентиляції не має жодна волинська школа. З приміщень школи забирається відпрацьоване повітря, подається повітря свіже в будівлю з вулиці, але тепло, яке в тих установках залишається відпрацьованого повітря, воно підігріває. Відтак до збереження тепла тут підійшли комплексно. Температуру повітря в школі автоматично регулює свій тепловий пункт. І вже нині, встановивши мінімальні показники, на термометри в класах 23 градуси. Попасти в таку маленьку кількість проєктів з таким великим фінансуванням, це для нашого міста, це як виграти джекпот. І ми маємо найбільше фінансування з Європейського Союзу. Залишилося утеплити дах. Наскільки якісно впорались, оцінюватимуть європейські донори. Адже вимоги до матеріалів роботи дуже високі. Воно і на краще, кажуть у школі. Адже безпека та комфорт дітей не менш важливі, аніж успішне навчання. Справитися планують до кінця року. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. День пам'яті жертв Голодоморів відзначається щорічно в 4-ту суботу листопада. Цього року це 23 число. Протягом тижня по всій Україні проходять заходи із вшанування загиблих у цих страшних подіях. Особливо унікальні зустрічі з очевидцями Голодомору. Таких людей залишилося дуже мало. У столичному музеї Голодомору відбулася така зустріч із уродженцем Чернігівщини Василем Цибою. Йому було 5 років, як у родини відібрали всі пожитки, навіть виселили з хати. Знайшли пристанище в сусідньому селі. Каже, першими помирали від голоду хворі, старші люди та зовсім малі діти. Василь Циба розповів, аби вижити, малеча збирала колоски і ловила хом'яків. Поїли всіх голубів, ходили по лісу, по лугам, які були ягоди, то цим кормилися. Забирали жолоді, мололи їх, щось добавляли і пекли хліб. Дивіться далі, чому медики на Рівненщині 3 місяці не отримують зарплати. Почнуть штрафувати. Відзавтра заборонено перевозити дітей без автокрісла. Як звучать записи синоптиків? Унікальний концерт-експеримент відіграли у філармонії Гамбурга. 3-й місяць без зарплат. Із вересня не отримують грошей працівники районної лікарні міста Дубно на Рівненщині. Медичної субвенції до кінця року не вистачає. В МОЗі певні, це проблема місцевої влади, яка утримує заклад. Тому дофінансувати лікарні мають саме вони. Тим часом районні та міські чиновники не можуть порозумітися, хто повинен погасити борг. Медики ж у розпачі і навіть перекривали міжнародну трасу. Траса Київ-Чоп заблокована декілька годин. На протест вийшли працівники Дубенської райлікарні. Без грошей вони працюють вже 3-й місяць. Хочемо, щоб нам зарплату видали. Нам, яку ми заробили своїми руками. Ми ночі не спимо, ми ходимо на ту роботу. Зранку в районній лікарні людно. Інна працює медсестрою 20 років. У відділенні важкі хворі. Їм потрібен цілодобовий догляд. Та зарплата у жінки мінімальна, та й цього не дають. В останні на руки вона отримала 800 гривень. Та навіть гаманець показати соромиться. Він порожній. Зараз в цій професії люди не живуть, а виживають. Вона негідна, ця професія зараз, її ніхто не цінує. Хай би хтось прийшов от і одні сутки, більше не потрібно, просто попрацював. І в такій ситуації майже 500 працівників районки. Це лікарі, медперсонал та технічні працівники. Наразі йдеш в лікарню і думаєш, якась просто совість мучить за те, що ти йдеш в лікарню, а людина за це
ну, буде біля тебе ходити, буде тебе обслуговувати. Вона за те нічого не получить. Грошей на зарплату в районі вже немає, кажуть у лікарні. До кінця року бракує більше як 7 мільйонів гривень. Та половина пацієнтів з Дубна. Тож було б справедливо, якби місто за них і розрахувалося. Та тут чиновники порозумітися не можуть. У медичних закладах міста Дубна надаються теж медичні послуги жителям району. І ми надаємо ці послуги жителям Дубенського району за рахунок власних коштів і за рахунок медичної субвенції. Однак у районній лікарні з цим не згідні та відмовити пацієнтам з міста не можуть. На даний момент за 9 місяців ми пролікували хворих на суму 20 мільйонів. Місто мало би дати цю різницю, якраз ми мали б чим заплатити людям за виконану роботу. Бюджет району зменшився в рази, тому грошей на зарплату і забракло, а медичної субвенції не вистачило. Загалом області для медиків потрібно ще понад 80 мільйонів гривень. Коли в нас був самодостатній бюджет району, коли були всі сільські ради і податок з доходів фізичних осіб, а це 95% від надходжень до району бюджету, ясно, що ми мали можливість закривати ці проблемні питання. І така ситуація не лише на Рівненщині. Медичної субвенції на зарплати до кінця року не вистачає ще декільком областям. У Міністерстві охорони здоров'я нарікають на роботу місцевих рад, які утримують ці заклади і повинні дофінансовувати їх, якщо субвенції не вистачає. Однак таки планують виділити 700 мільйонів гривень на погашення боргів. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Уже від завтра водіїв, які перевозитимуть дітей без автокрісел, почнуть штрафувати. За перше порушення – 510 гривень, за повторне – 850. Без крісел не можна перевозити дітей віком до 12 років та зростом нижче, ніж 145 сантиметрів. А ще з 20 листопада на дорогах побільшає трукамів. Кількість ділянок, де вимірюватимуть швидкість, збільшиться на 57. Загалом їх тепер буде майже 200. Про роботу приладів попереджають спеціальні знаки, а патруль стоїть із проблисковими маячками. Також заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький опублікував докладну карту території, де працюють ці прилади. Надати допомогу до приїзду медиків у Черкасах лікарі швидкої провели тренінг для журналістів. Часто телевізійники першими опиняються в епіцентрі подій, приїздять на ДТП, скандал чи бійку, тож навички першої медичної допомоги необхідні. Два дні журналістів вчили зупиняти кров, робити непрямий масаж серця та штучну вентиляцію легень, застосовувати дефібрилятор та розпізнавати ознаки інсульту. Той, хто успішно пройшов курс, отримав сертифікат МОЗу. Не спішим, робимо плавно все, чуть швидше. У мене є такий страх, що коли раптом виникне така ситуація, що потрібно буде надати людині першу медичну допомогу, і рахунок ітиме от буквально на хвилини, а я не знатиму, як це робити. Згідно закону про екстрену медичну допомогу, є цілий ряд професій, спеціальностей, які повинні надавати домедичну допомогу постраждалих в тих чи інших ситуаціях. Професія журналістів відноситься до цієї категорії. Європа вважає, що парламентські вибори в Білорусі, що пройшли цими вихідними, не були чесними і не відповідали міжнародним стандартам. Про це заявили в ЄС. Нагадаю, білоруський центр виборчком оголосив, що явка була рекордною – понад 70%. При цьому більш ніж половина виборців проголосували достроково, а жодна опозиційна партія не пройшла. Негативну оцінку білоруським виборам дали спостерігачі ОБСЄ, зазначивши, що політичні перегони не були конкурентними. Ці вибори продемонстрували цілковиту відсутність поваги до демократичних зобов'язань. В країні, де влада залежна, обмежені повноваження для парламенту, а фундаментальні свободи і для виборців, і для кандидатів, завжди є небезпека, що парламентські вибори стануть формальністю. Масові арешти в Гонконзі. Після спроби штурмувати будівлю політехнічного університету поліція перевіряє всіх, хто міг перебувати там і чинити опір. Силовики вчора намагалися прорватися до будівлі, та активісти підпалили вхід і закидали правоохоронців пляшками із запалювальною сумішю. Студенти бояться виходити, щоб їх не затримали, вибираються з будівлі через каналізаційні тунелі. Ще сотні активістів залишаються всередині. Лише за останні кілька днів внаслідок сутичок постраждали понад 200 людей. Масові протести на вулицях Гонконгу спалахнули ще влітку. Тоді влада внесла зміни до закону, які б дозволили екстрадувати людей із Гонконгу до материкового Китаю. Поправку вже скасували, однак демонстранти почали вимагати демократичних реформ.
такого густого ніколи не бачили. Так про смог від лісових пожеж кажуть жителі Сіднея. Експерти вважають, забруднення повітря в місті сягнуло небезпечного рівня. Ситуацію погіршує 37-градусна спека. Смог до Сіднея приніс сильний вітер із національного парку міста Воллемі. Тут горить 150 тисяч гектарів. Дим звідти також дістався південно-східного узбережжя. Загалом в регіоні понад 100 осередків займання. Нагадаю, лісові пожежі в Австралії не можуть загасити другий місяць. За цей час загинули 4 людини, знищено 300 будинків та випалено 1 мільйон гектарів землі. Якщо ви загубилися у швейцарських Альпах, вас найпевніше знайдуть спеціально навчені собаки. Розумних псів тренують змалечку, для них робота – суцільне задоволення. Цікаво, що ані чотирилапі рятівники, ані їхні тренери гроші за це не отримують. Все на волонтерських засадах, а викликів до спеціальної служби – до 20 тисяч на рік. Що потрібно знати, аби вас врятували в горах, розкажуть наші колеги з Радіо Свободи. На роботу, як на свято. Ці чотирилапі в швейцарських Альпах – головні рятувальники. Люди губляться в горах, отримують травми на лижах чи навіть потрапляють під лавину. І ці пухнасті чи не найшвидші, а іноді найефективніші в пошуках. Перший етап тренування – витримка. Темпераментна вівчарка Вайя покірно чекає своєї черги стати до роботи. Це для неї теж частина тренування. Вона має налаштуватися, сконцентруватися на роботі. Собаки можуть чекати від 1 до 3 годин. Задача Івана – навчити не тільки собак, а й господарів. Ти маєш дати винагороду, аби він знов захотів туди йти. Собака повинен за вказівкою господаря дослідити все в завданому напрямку. Завдання – знайти людину. Врятований відчіпляє спеціальний стік з ошейника, собака несе його господарю. Це означає, що вона знайшла постраждалого. Апорт? Ти приніс. Добре. Давай, покажи, де він. Покажи. Успішним пошуковцем, каже Іван, може стати більшість робочих порід. Головне – вчасно почати тренування. Ми починаємо займатися з ними дуже рано, з 10 тижнів. Пошукова собака не повинна бути за малих розмірів чи за великих, тому лабрадор, ретрівер, бордер-колі, німецька вівчарка та малінуа найкращі для цієї роботи. Але я все ж віддаю перевагу німецькій вівчарці. Вівчарка Вая нарешті дочекалася своєї черги. Я вказую їй напрямок, і вона знає, що має бігти саме у цей бік. А я маю відстежувати, щоб вона не відхилялася від курсу. Крістоф пропонує нам перевірити на собі пошукові здібності Ваї. Я маю саме лежати і тихенько чекати, поки мене знайде собака. Я дуже сподіваюся, що саме буде це собака, бо кажуть, що тут є і ведмеді. Привіт, ти нас знайшла! Гарна дівчинка! Одразу й не зрозуміти, хто більш задоволений результатом – Крістоф чи Вая. Коли робота закінчена, обов'язкова винагорода. Заради цього вона готова багато працювати. Це для неї найбільше задоволення. Але все-таки найбільше задоволення – сама робота. Доказ просто на місці. Готова виконувати навіть команди журналістів. Єдине, англійською не розуміє. Сидіти. Тільки французька. Асі. Хороша дівчинка. Дуже хороша дівчинка. В рятувальній службі 144, куди люди дзвонять в будь-яких надзвичайних ситуаціях, обробляють до 20 тисяч звернень на рік. І тут роботу собак дуже цінують. Ми використовуємо і техніку. Можна відстежувати мобільні телефони, застосовувати спеціальні засоби, аби знаходити людей, що потрапили під лавину. Але техніка є техніка. Найкраще після дзвінка про небезпеку одразу відправити на місце собаку. У нас є багато історій з хеппі-ендом, коли за допомогою собак людей знаходили живими після кількох днів пошуків. До речі, всі пошуковці з собаками – волонтери. Працюють абсолютно безкоштовно, бо хочуть бути корисними і рятувати людей. Зі Швейцарії Ірина Смірнова, Олександр Хоменко, Радіо Свобода для фактів. Записи синоптиків, що звучать у філармонії Гамбурга, відіграли незвичний унікальний концерт. Музиканти відтворили нотатки про погоду. Таким чином хотіли привернути увагу світу до кліматичних проблем. Оксана Глотоцька з подробицями. Thank you.
так звучать записи синоптиків, якщо перекласти їх на нотний стан. Ідею унікальної партитури під назвою «Чотири пори року за кліматичними даними» подали звукорежисери. За основу взяли знаменитий твір, написаний Антоніо Вівальді 1725 року. Його поєднали із нотатками про погоду, які щодня роблять експерти. За допомогою особливого алгоритму перетворили на ноти. Охочих почути, що вийшло, зібралося чимало – тисяча людей. Музика – ідеальний інструмент, щоб зробити зміни клімату відчутними. Вівальді зобразив настрій сезонів, а тепер за допомогою музики, завдяки збереженим температурним даним за кілька останніх сторіч, ми можемо описати, як змінювався клімат. Виконував новаторський твір оркестр Ельбської філармонії. Так називається сучасна концертна зала міста, розташована на острові. До прем'єри готувалися півроку. Диригенти і музиканти кажуть, це був цікавий досвід. Це зовсім не те, що написав композитор, можливо, не так емоційно, але нова музика дає чітке відчуття змін. Гамбург для концерту вибрали недаремно, адже головна мета дійства – привернути увагу до проблеми змін клімату. А місто відоме технічними інноваціями для захисту довкілля. Його ще називають екологічною столицею Європи. Не варто думати про алгоритм. Ви просто чуєте знайому музику. Аж ось раптом вона починає звучати якось не так. Те ж саме відбувається зараз і на планеті. Сподіваємося, наш концерт стане нагадуванням. Якщо кожен зробить хоч невеликий внесок у загальну справу, ми зможемо змінити ситуацію. Оксана Лотоцька, «Факти. ICTV». Сьогодні Міжнародний день чоловіків. Свято відносно нове, започаткували його у 99-му році. Нині відзначають у більш як півсотні країнах світу. Автори свята мали намір підтримати чоловіків, які, на їхню думку, не менше, ніж жінки, зазнають дискримінації. Хоча більшість проблем сильна стать створює собі сама. За статистикою, хлопчиків завжди народжується більше, але живуть вони в середньому на 5 років менше. Чоловіки частіше гинуть у ДТП. Їхнє життя відбирає ішемічна хвороба серця, рак легенів, а причина – погані звички – куріння та алкоголізм. Що ж, будьте здорові. Наразі це усі факти. Більше вже у випуску о 15:45 із Оленою Фроляк. Гарного дня і до зустрічі завтра.